Масовані атаки України. Росія продовжує вже тиждень після найбільшої масштабної 10 жовтня. Чимало росіян з великою радістю відреагували на терор нашої країни. Однак однією з тих, хто намагався достукатися до них, була телеведуча Маша Єфросинівна. Вона записала емоційне звернення до росіян, які зловтішалися наслідками обстрілів. Причому подібні звернення Маша записує вже не вперше. Більше і про інформаційну війну, і про сьогоднішню атаку дронів поговоримо, власне, з нею. Маша Єфросинівна зараз доєднується до нашого ефіру. Я вас вітаю. Вітаю вас всіх, вітаю ваших глядачів. Тут, власне, дуже напружений ранок цього понеділка. Як ви пережили от цю атаку дронів сьогодні? І розкажіть, будь ласка. А хіба її можна пережити? У мене немає відповіді. Це треба, ну, я, власне, мені здається, як і всі українці. Це новини, це обдзвон близьких, це чати своїх людей, своїх рідних, близьких, як, що ви. Ну, це все як у всіх. Це пережити неможливо. Ну, от, власне, тиждень тому, після масованої цієї ракетної атаки, ви звернулися до всіх росіян. Чи є реакція вже от на ваші звернення? Погроз багато в соцмережі. Ну, я б сказала, що десь приблизно 70% погроз від жителів Російської Федерації і десь 30% прохання пробачити. Але всі ці прохання пробачити, вони обов'язково зі зноскою на те, що, будь ласка, можна моє повідомлення буде конфіденційним. Бо ми боїмося, що нас посадять в тюрму або щось ще. Мені байдуже, чесно кажучи. А як ви вважаєте, чи є взагалі шанс пробити оцю стіну нерозуміння того, що відбувається? Ви знаєте, проблема в тому, що для мене було вкрай важливо, щоб ця стіна була пробита ще десь місяців 5-6 тому. Зараз, от, власне, ви мене питаєте, і це питання мені задається протягом всіх 8 місяців, власне, як і до всіх тих, хто намагався якось достучатися. І я от зараз сиджу, ловлю себе на думці, що мені абсолютно однаково, тому що 8 місяців – це вже аж занадто. Щоб для того, щоб чекати, що в них щось, не знаю, вимкнеться чи вимкнеться. Єдине, що я бажаю на сьогодні, це те, щоб вони пережили те саме, що переживає кожен українець протягом цієї кровопролитної терористичної війни. Я бажаю кожному з них відчути це. І тоді проб'ється їх стіна, не проб'ється, почнуть вони громадянську війну, перегризуть одне одного. Ну, мені, чесно, начхати, мені немає ніякого діла до того, як буде жити взагалі ця нація, якщо її можна називати нацією. Ви говорили, що від початку війни намагаєтесь максимально інформувати людей про ситуацію в Україні. Наскільки за кордоном адекватно сприймають війну в нашій державі? За кордоном я можу сказати, що набагато цікавіше спостерігати за всім, бо, по-перше, там живуть адекватні люди, люди, які так само, як і ми з вами, 8 місяців не можуть дати аналітичне пояснення, якісь логічні, людяне, гуманістичне пояснення взагалі тому, що відбувається в 21 столітті всередині Європи. Тому всі мої, вся моя робота інформаційна, просвітницька, вона зводиться до того, що, на мій превеликий жаль, дуже повільно, але ефективно відбуваються зміни у свідомості. Тобто, якщо на початку війни, навесні, це були якісь там емоційні лише емоційні спалахи того, Боже, як це таке можливо, Боже, Боже, який жах і неймовірна жага допомоги, яка спостерігається і зараз, то на сьогоднішній день під час своїх виступів, спілкування з європейцями, я бачу трохи іншу риторику. Заключається вона в тому, що ми багато ставимо собі запитань, а як би ми діяли? Ми багато себе звинувачуємо і свою владу в тому, що мало допомагає. Що ми можемо зробити, щоб ви були спокійніші? Ми усвідомлюємо те, що ви захищаєте і нас.
А чи готові ми до такого захисту? Тобто люди в Європі почали вже на себе надягати цей страшний сон, в якому, як здається, ми все ж таки живемо, тому що психіка людини, вона так влаштована, що завжди ти сподіваєшся на те, що завтра відбудеться диво і це закінчиться. Я знаю, що от ви, власне, як дуже багато українців, важко перенесли от початок війни і зараз теж дуже емоційно на все це реагуєте. От скажіть, будь ласка, як от в цих умовах, в умовах війни, от не втрачати себе, не втрачати самоконтроль? Це важке питання. Ну, це буде брехнею з мого боку, якщо я зараз дістану списочок з 5 правил, як я завжди любила робити в мирні часи. У мене на все були 5 правил. І мої підписники, і мої глядачі це знають. Зараз в мене їх немає, бо кожного разу, коли починається ось такий ранок, мені здається, що всі ці правила не діють. Але, власне, те, що бачу я, те, що я спостерігаю як за собою, як так і за людьми, що люди почали усвідомлювати фразу «жити», слово, значення слова «жити». «Жити» – це знаходити певний стан для того, щоб не зламатися. Для того, щоб не зламатися до такого ступеня, щоб втратити зв'язок зі своїми дітьми. А це означає, що позбавити їх майбутнього. Тому що якщо батьки зламані в постійному занепаді, це на все життя в дитини травма. Матері, з якими я бачуся, тисячі матерів, вони знаходять для себе певні правила і обставини, щоб залишатися сильними заради своїх дітей. Хтось за щось хапається, хтось заради справи волонтерської, яку він робить. Бо всі за кордоном українці щось роблять, аби обов'язково для України. Хтось бере дітей, виховує, хтось працює на 3 роботах, хтось робить волонтерські якісь великі громади, всі допомагають. Люди знаходять себе в дітях, в допомозі українцям, намагаються повертати свій здоровий глузд. В чому він заключається? В тому, щоб зараз слідувати двом правилам – перемогти та вижити. За перемогу відповідає наше ЗСУ, за вижити відповідають люди, які знаходяться в тилу. І ось всі ті, хто розуміють, що виживання – це не лише занепад, сльози, ор і не приведи Боже срачі в соцмережах, а це дійсно якісь великі або маленькі, не менш важливі справи за допомогу Україні, оці люди виживуть. Міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко вкотре закликав відмовитися від російської культури та її виконавців. А от як ви оцінюєте, самі українці вже відмовилися? Я не можу за всіх українців відповідати, але я не можу уявити себе також людину, яка зараз буде слухати, не знаю, Тімоті в машині. Мене знудить, наприклад, якщо я сяду в таксі, там щось подібне грає який-небудь Газманов, то я не знаю, що зі мною. Я зараз уявила, і мені навіть смішно, бо, не знаю, роздеру пику, може, тому таксисту. Ви можете собі уявити, що зараз в таксі буде таке грати? От ви питаєте, чи залишились такі українці? Я думаю, я сподіваюся, що ні. Знаєте, от на тлі цієї війни в Україні з'явилося дуже багато нових виконавців, дуже цікавих, і які створюють дуже хорошу і цікаву музику. Так, оце круто, про це хочеться говорити. Так, я їм пишаюся. У мене всі плейлісти забиті тепер ними. Маша, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я вам дякую. Тримайтеся, будь ласка. До побачення. До побачення. Це була Маша Єфросініна, телеведуча.